Лиманівська сільська рада, де зараз всі працюють, має вигляд майже як до повномасштабного вторгнення. Після удару в ніч на 8 квітня 2022 року будівля була зруйнована майже вщент. Послуги надавались постійно. Ми залишились в одну ніч без техніки, повністю вся сільська рада, повністю всю сільську нашу техніку з цієї сторони було знищено. Ми навіть через місяць, через два з-під завалів витягували залишки комп'ютерів, принтерів. Навіть наші погосподарські книги були прикриті оцими насипом з потолків. Маршрутки до сіл перестали курсувати всередині квітня 22-го, після того, як мікроавтобус із пасажирами потрапив під обстріл, розповідає Наталія. Я тоді кинула клич серед своїх односельчан і відгукнувся віруючий хлопець, батько трьох дітей, в якого була вдома маршрутка. Ми тоді придумали, самі склали маршрут, що це буде у нас два рейси. Туди і назад. І повірте, маршрутка на 10 людей, вони поначалу їздили 10, але були такі моменти, що у цій маршрутці і 15, і 18, бо людям потрібно було добиратись до міста. Не менш гостра ситуація була із ліками, які з кінця березня 2022 року придбати було неможливо. На той час я взяла її сама на себе, на свій страх і ризик. Організували запис на ліки. Ліки в Миколаєві вже також аптеки половину були закриті. Через друзів я знайшла можливість, навіть в борг давали ліки, бо знали, що я поверну їх. Транзитом через лимани рухалась військова техніка з оборонцями, пригадує Наталія, дивлячись на розписаний прізвищами, позивними та назвами бригад прапор. Завжди, коли колони їхали по вулиці, люди намагалися чимось допомогти. Хтось дав пиріжки, хтось давав холодний компот, хтось давав молоко. І хлопці реагували на це з подякою, з вдячністю, що ми українці і ми маємо підтримку. Федорівна, як Наталію кличуть селяни, має державну відзнаку і продовжує виконувати свої обов'язки. З усіх будинків, які є на території, а це понад 1500 будинків, жоден будинок не було такого, щоб не був якимсь чином не пошкоджений. Пошкоджені були дахи, вибиті вікна, двері, огорожі, господарчі будівлі. І вже з кінця 22-го року людям розпочалася така маленька допомога для відновлення їхнього пошкодженого майна. На сьогоднішній день у нас близько 20 будинків в двох селах не підлягають відновленню просто. На сьогодні порядка 300 жителів сіл Лимани та Лупарева отримали допомогу по її відновленню. Втім, на цьому не зупиняються, говорить жінка. Всю допомогу, яку надають держава, фонди та організації, одразу розподіляють між місцевими. Відбудовуються та вірять, села стануть ще кращими, ніж до вторгнення росіян.